Всім цим чотирьом особам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Щоб ви розуміли, там у нас позбавлення волі передбачається, санкції цієї статті передбачає позбавлення волі від 9 до 12 років з конфіскацією майна. І двом особам із цієї групи судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. Двом особам обрано цілодобовий домашній арешт із носінням спеціального електронного пристрою.